Вітаю, мене звати Юліан Чепліцький. Сьогодні буквально маленька реакція на відгуки на останній блог про Цюріх, який ми провокативно назвали «Швейцарський асфальт і бетонний бункер Цюріху». Насправді це не було самоціллю вам розказувати про швейцарський асфальт. Змістом цього блогу було показати просто урбаністику швейцарського розкішного і дорогого міста і відчути його атмосферу. Але бруківка і асфальт залишається конфліктом, скажімо, у Львові. Хочу відразу всім задекларувати. Я не є адвокатом асфальту в історичному середовищі. Більше того, як і в Цюріху, як і в інших містах Європи, в центрах міст історичних скрізь є бруківка в пішохідних зонах. І в Парижі, і в Мюнхені, і в Цюріху, і в нас. Ніхто її звідти забирати не збирається. Мова йде про те, що в цих містах, там, де є нова технологія мобільності, де є автомобілі, де є швидкість, там кладуть асфальт, щоб зменшити шум, в першу чергу, тормозний шлях автомобіля і нанести складну, часто дуже навіть складну розмітку, яку неможливо нанести на бруківку. Цікавим є те, що в нас наша колежанка Юлія Богданова, теоретик архітектури, викладач Львівської політехніки, знайшла в архівах дуже цікаву статтю професора інженера Леоніда Цеховича від 28-го року для політехнічного товариства, де він описує, яких брукав потребуємо в Львові. Він описує, власне, перехід від кінного транспорту до автомобільного, які виклики це для міста створює. І, власне, показує тут навіть такі схемки. Ми опублікуємо на сторінці в Фейсбуці цю статтю. Хто знає польську, то, будь ласка, почитайте, це дуже цікаво. Пройшло майже практично 90 років, а конфлікт і дискусія на ту тему далі залишається. Дивіться наші блоги. В наступному блозі ми поговоримо про житловий комплекс Добре Оселя і подумаємо, чи це дійсно добрий комплекс, чи це Добре Оселя, і порівняємо її з своїм же, скажімо, партнером житловим комплексом місто Трав від того самого забудовника компанії ТКС. Дякую, дивіться. Гарного вам настрою!